У слова сила цілюща і руйнівна. Магія слова зачарує вас. Слухайте «Українське слово» щовівторка о 20:20. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Вітаю усіх жителів Таврійського краю з Новим роком і Різдвом Христовим. А у передачі циклу «Українське слово» звучить поетичне слово херсонського письменника Володимира Назаренка. Володимира Діброви, лауреата конкурсу «Золотий тризуб» нашого земляка. У січні йому виповнюється 82 роки. У мене в руках його нова книжка «На відстані погляду». До неї увійшли вірші і оповідання, написані ним за останні роки, а також вибрані з попередніх збірок. Нова книжка автора є логічним продовженням попередніх 6 книжок. Це душевний біль автора за долю батьківщини, за долю кожного українця. Не залишає автор поза увагою і грядки інтимної лірики. Він і співає, і жартує, і дає веселі поради. Ця книжка – цікавий співрозмовник для небайдужого читача. Спершу про попередні книги оповідань Володимира Назаренка «Назара Діброви». І найбільше про його останню збірку «У полоні пам'яті», що вийшла друком минулого року. В ній автор продовжив подорож стежками свого і своїх однолітків життя. Його сповідальні монологи підводять читачів до прогнозів завтрашнього дня. А він буде у тих же сірих кольорах, якщо ми не позбудемося коду минулого, не глянемо відкритими очима завтра. Так стверджує автор. В ній ми знайдемо все ті ж думки, суворі, безкомпромісні, донесені у вершованій формі. Вже перший розділ «Я іду» ставить запитання, куди прямує сам автор і куди кличе за собою. А якщо сказати по-простому – іти до себе, щоб жити серцем і воскреснуть духом. На цьому шляху кожного з нас зустрічає чимало несправедливостей, які завжди затмарюють очі борцям. Чимало промовистих рядків поета – це своєрідна гостра грань сучасних реалій, сповнених негативами нашого життя, темними тінями недоліків. Ліричний герой автора борсається в них, шукаючи світлішого життя, інколи гірко іронізує. А чи не краще ухижені з одним вікном на сонце життя, ніж бути наймитом у пихатого, який уособлює нинішню дійсність? Ми бачимо ліричного оповідача у гострих зіткненнях зі злом, вболівань за вітчизну, яка хоч і пережила Магадани і Соловки, але звільнилася від теперішніх владоможців-окупантів. Куди править човна? Вистукає розпач у скроні. Засимофорити прапорцями рук чи серцем вистукати сос. В народному дусі на фольклорній основі автор доносить до нас у книжці свої печалі розчарування. Його щире слово довгенько тримається у полоні нашої пам'яті. А той, щойно прочитавши останнього вірша, виникає бажання повернутися і знову йти стежками його віршів, що заселені небайдужими думками, привабливими і красивими мріями, бентежать, примушують замислюватися, обурюватися чи схвалювати, сумувати чи радіти, співати чи плакати. Поезія Назара Діброви обома ногами стоїть на землі і сягає неабияких висот. Так про нову книжку і про самого автора сказав Дмитро Головко, письменник, лауреат премії імені Павла Тичини. Сьогодні, шановні радіослухачі, херсонський поет Володимир Назаренко – гість нашої студії. Та скажіть, будь ласка, з чого все починалося? З чого починалося ваше життя? З чого починалося ваше поетичне слово, любов до його і подальші сходинки на отакий п'єдестал, який зараз ви займаєте серед херсонських письменників? Доброго дня, шановні радіослухачі! Перед мікрофоном поет Назар Діброва. Назаренко Володимир Федорович, що народився на Херсонщині. Після закінчення школи, училища, служби в армії, повернувся на батьківщину, працював у колгоспі, так мовити, колгоспником широкого профілю. Працював молотобойцем, працював механізатором, тваринником. Заочно закінчив середню школу. Потім Київський державний університет імені Тараса Шевченка, теж, на жаль, заочно, учителював, був директором школи, працював у районній газеті.
Вірші, оповідання друкувалися в газетах у військовій, окружній, в обласній, херсонській, волинській, новокаховській, міських та місцевій районці. Пишу вірші, оповідання, гумарески. Уже побачили світ збірки віршів «Волання», «Міжсезоння», «Аритмія», а також оповідання, сповіді «За мить до вічності» та «У полоні пам'яті». Остання збірка вийшла на відстані погляду. Зараз приготовлено дві збірки до видання. Кілька віршів. Пряма мова моя. Пряма мова моя, і до Бога, й до себе. Молитва чи сповідь септо? В обуренні, в сумніві, на роздоріжжі без окому, у вісні чи у бездум'ї глибокому. Три крапки німі, притлумленим стогоном. А було ж доля нас щедрим дощем, і вже над містами і селами сонце над літім узавтра веселкою. Ми в радому подиві, наче в маревній повені, щасливі надією. Ми в ефорії, та й не згледілись. Раді ж, бо щастя, як заброди з манкуртами, свідомості нашій у душах шастають. Пошматували нашу веселку, всі кольори на онучі і стяги, ще й кожне про себе вигадує саги, що саме воно, воно лише Україні дитя найрідніше. Зникла веселка, мов обіцяна милість, сонце у хмарах втопилося. Отака пряма мова моя про нашу дійсність, про веселку була що, а що лише наснилася. В наші дні питання мови стало проблематичним. Справа в тому, що наскільки вкорінилася російська мова нам не тільки в свідомість, а і, мабуть, у не тільки мізки голови, а й в спинні мізки. Уже ми і хочемо, але ми спочатку думаємо російською мовою, перекладаємо на українську. Важко переходити на українську всім. Але я вважаю, що це боротьба нам усім під силу. На тему мови ось такий вірш про нашу українську рідну мову. Рідна мова, кожне слово, найріднішого рідня. З вами я, мов птах, в діброві вищебещую щодня. Одне слово – символ віри, інше – подих вітерця. Рідна мова – жити в мирі, певність крисова в серцях. Рідна мова, кожне слово, віпідмурок і основа. З вами кровна ми рідня, ми міцні, коли єдині. З вами затишно, людинно. Хто скаже нам, що свого нічого в нас нема, що ми свою дорогу шукаємо дарма. Мені це чути сором, хіба ми не орли? Я хочу, щоб ви хором мені відповіли, чи є в нас воля, чи є в нас доля, чи є земля в нас і небеса, чи є в нас мова своя чудова, чи є в нас гордість, чи є краса. Є в нас воля, і є в нас доля, є земля в нас і небеса, є в нас мова своя чудова, є в нас гордість і є краса. Хтось каже, що наш човен лукає у пітьмі, що в нас немає мови, що ми усі німі. Я хочу запитати, скажіть мені невже, у нас не рідна мати і все навкруг чуже. Чи є в нас воля, чи є в нас доля, чи є земля в нас і небеса, чи є в нас мова своя чудова, чи
чи є в нас гордість, чи є краса. Є, є в нас воля, і є в нас доля, є, є земля в нас і небеса. Є, є в нас мова своя чудова, є в нас гордість і є краса. Чи є в нас воля, чи є в нас доля, чи є земля в нас і небеса. Чи є в нас мова своя чудова, чи є в нас гордість і є краса. Є в нас воля, і є в нас доля, є земля в нас і небеса. Є в нас мова своя чудова, є в нас гордість і є краса. У передачі «Українське слово» звучить поетичне слово поета Володимира Назаренка. Про рідне село. Там, де родився, де працював, виріс де. І з пам'яттю, яке воно було і яке стало за ці так звані перебудовні часи. Десь далеко поїхали діти, полетіли ще далі онуки, сиротіють бабуся із дітом, обернулись лелеки у круків. Порядкує старенький обійстям, і щекань пряде бабця надію, облетіло скалини листя, посірили і бутні, і неділі. Вже складати пора б заповіта, зберегти аби роду коріння, та сплюндрована геть Україна, жах і онукам, і дітям. В душі так бентежно, і почуття такі, і радість, що ми все-таки дожилися до незалежності. Таке тяжке і неспокійно у Україні міжсезоння. Чи Бог напризволяще кинув, чи то ми з рабського просоння, що не второпаєм весна це, чи вже зима у дні відлиги, кульбабки вже квітують вигін, та що не день нові абзаци. То сонце тепло та привітно сміхнеться, а то підступно раптом кошлаті хмари сонця світло хоронять у холодних патлах. То дощ, то вітер, а то й сніг. Щодня якісь метаморфози. За що таке? За який гріх? Весна не гріє, а морозить. А коли ж літо, щоб рости, тим, що посіяли ми мрієм, якщо і є гріхи, прости, Всевишній нас, простий, помилий. Покінч нарешті з міжсезонням. Пошли весну, за нею літом. Дощів пошли, нехай озоном росте і дихав все і квітне, щоб осінь щедро дарувала нам статки й вихори весільні, і доля так все спантрувала, щоб негаразди всі осилить. Я вірю, нам дуже важко йти із пам'яттю, з тими звичками, і треба нам перебороти. Коли у серці поклик журавлиний, смуток ріже зморшкою чоло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Одна єдина. Весняний птах, бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі і в моїх словах. Бо де б не був я, ти одна єдина в моїй задумі і в моїх словах. Одна єдина на білім світі свого імені.
одна єдина. Ясна калина, і зерна мрії падають в рию. Я вірю, свято є одна єдина, з якою сонце й хмари розділю. Я вірю, свято є одна єдина, з якою сонце й хмари розділю. Одна єдина на білім світі, з твого імені єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина. Шевченко дивиться на мене, дивиться і придивляється. А чи можна з мене портрет змалювати? Портрет українця. Я помітив той погляд його і знітився від уваги Месії до моєї особи. Бо хіба ж я не такий, як усі, нащадки його з українським корінням? Так чи ні? Його поглядом себе питаю. Чи люблять усі Україну, як Шевченко любив? У собі, а чи лише себе в Україні? Дивлюсь, придивляюсь, і от диво, побачив, відчув, зрозумів, і у відповідь чую, уже власний свій голос за всіх. Ми нарешті прокинулись, Богові дяка, і біль за минуле, тяжке і ганебне, радість за вимріяне світле, вже завтра у серці щемить і лоскоче. Яке ж бо то щастя бути самими собою в собі, українцями бути, а не хахлами. Усвідомивши це, ладні йти на Тарасову гору і честь хрест українця нести, поки й віку не один лише я, Руся з кайданів неволі, та гідний уваги твоєї, рідний наш батько. Он скільки нас кобзарів у собі, українців. Шевченко дивиться пильно на нас, по-батьківськи дивиться, строго і рідно. Україно моя, Україно пречиста, не з моєї вини ти погаснуть могла. За провини чужі покарай, не зречися, віри, Господи, дай, щоб земля розцвіла. Багаті Україно, сіяй мій прабатьківський краю, чим жия в чужині, в білім світі гордитися маю, бо навіки у серці моїм материнське ім'я. Я ніколи не зраджу тобі, Україно моя. Ту правду подіти, що сини твої десь по далеких світах, та коли з чужини все ж повернуться діти, ти прийми їх, прийми, землерідна й свята.
В ефірі звучить ще декілька ліричних віршів Володимира Назаренка. Знову їду в село, хоч давно там немає роду плем'я мого, вже ні тата, ні мами. Але кличе мене живим голосом кличе диво в мареві степ і кучерики вишень. Ось іду я з цибром, манить звабно криниця, на дитинство моє наче в сні подивиться. Що з кружальця води з глибини виглядає, куди б шлях не водив, див дивніш не видав я. Сонце ранок стрічать, я йду за обору. Півні радо кричать, піють сил і непокори. Знову їду в село, бо воно ж батьківщина. Мене в світ привело, ним живу, ним щасливий. Ой, щебече тьохка соловейко, випливає місяць з-за гори. Де ти, любий, де ти, мій миленький, де коханий хлопче забарився? Я чекаю. Серце винозоро б'ється в грудях, вивело за двір, утішає мати та з докором. Тут же плакать хочеться, повір. Високо піднявся уже місяць. Соловей сховався у верболіс, а тебе немає, десь подівся. Як без суму, як не літи сліз? Може, зрадив наше ти кохання? Може, іншу десь уже знайшов? Бо чому ж? Чому тебе немає? На стрічання чому не прийшов? Я поїхав, люба, вкрай далекий, на обручку грошей заробить. Не кружляють над селом лелеки, не туркочуть ніжно голуби. Вже світає. Тьохко соловейко, місяченько котиться в туман. Як тобі у тім краю далеким? Без кохання ж і радості нема. Ой, щебече тьохка соловейко, світанкова зірка вже горить. Де ти, любий? Де ти, мій миленький? Повертайся швидше, не барись. Від усього серця щиро бажаю всім таврищанам світлого майбутнього, віри в те, що воно наступить швидко, і ми заживемо у щасливому краї в Європейському Союзі. З Новим роком, з новим щастям, з наступаючим Різдвом. Укріпи вас, Господи! Звучить пісня «Летять гуси», вірші Володимира Назаренка, музика Юрія Бабенка. У виконанні дуету дитячого центру творчості «Оберіг», Київська область. Сірі
Шановні радіослухачі, у нашій передачі гостем студії був херсонський поет Володимир Назаренко. До ефіру передачу підготували звукооператор Ольга Гулевич та редактор Любов Іскевич. На все добре. У слова сила цілюща і руйнівна. Магія слова зачарує вас. Слухайте «Українське слово» щовівторка о 20:20. Чому сказати сам не знаю, живе у серці стільки літ. Ота стежина в ріднім краї одним одна біля воріт. Ота стежина у нашім краї одним одна, одним одна біля воріт. Е, ти моя стежина, де ти моя стежина, ота стежина в ріднім краї одним одна, одним одна біля воріт. Дощами мита, перемита, снігами внесена удаль. Між круглих соняків із літа і ревний біль, і ревний жаль, між круглих соняхів із літа. І ревний біль, і ревний біль, і ревний жаль. Знаю, мій крик життя на цілий світ. Ота стежина в ріднім краї одним одна біля воріт. Ота стежина у ріднім краї одним одна, одним одна біля воріт. Е, ти моя стежина, де ти моя стежина, ота стежина в ріднім краї одним одна, одним одна біля воріт.